Популяризуємо англійську мову в Україні. Уряд планує запустити нову програму. Про це днями повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І зазначив, іноземна має бути доступною для кожного, незалежно від фінансового стану та місця проживання. Як містяни ставляться до такої ініціативи? Та чи добре вони володіють англійською? Зараз дізнаємось. Прекрасно ставлюсь. Менше російської було, взагалі був би щасливий. Дитина не хоче вчити англійську ще. Діти пусть учать, і молодь пусть учить. Буде дуже добре, по крайній мірі. Чим більше знають, тим краще. Взагалі-то я нормально ставлюсь до цього питання, але все ж таки я більш за те, щоб популярною стала історія України і рідна українська мова. Чим більше мов ми будемо знати, тим більше інформації з різних джерел ми зможемо просто використовувати і все. Тобто нічого поганого у вивченні мови немає, англійська мова нам дійсно потрібна. Ну, для тих людей, хто з нею стикається, хто або працює з використанням якихось джерел англійською мовою, або для подорожей, якщо люди їдуть відпочивати, наприклад, в іноземні країни, не всі хочуть вчити конкретно мову тої країни, куди вони їздять. Все-таки англійська міжнародна. Ну, отрицательно. Чого? А навіщо? Сначала навязывали русский, теперь английский. Зачем? Это тот, кто выезжает, выучит, а кому не надо, он не нужен. Все разговаривают, и мы разговариваем. Хотя украинскую тоже надо учить и знать. Потрібно бути міжнародно спрямованим. І, тобто, англійська – це така мова для міжнародних стосунків. Її потрібно вивчати, я думаю, для всіх, тому що вона відкриває всесвіт, відкриває нові можливості. Посередньо є, можу дивитися контент, серіали, фільми, можу англійською дивитися. Бажано з сабами, звісно. Це було давно, і в інституті вчив, і в школі вчив, практично. Кое-что понимаю, кое-что. Многого, конечно, не знаю. Я ее досконально не учил. Ну так это, непосредственно и только лишь. Я немецкий учила в школе. Английский я вообще не знаю. На достаточно достойном уровне, чтобы разговаривать и бизнес-переписку еще делать. Так что это корисно для всех. Взагалі-то я вважаю, что недостатньо. Не так, как хотелось бы. Але на певном уровне знаю. So-so. Я... Знаю основи, понимаю, о чем говорит, но разговаривать не сложно. Дуже погано. Дуже погано. Вибачте, але це правда.